не забуваємо, що у нас діє масочний режим. Тому просимо всіх вдягати маски. Готуйся, судейська бригада. Суддя в ринзі, стерні пепел. Богові судді, Новоселець Анатолій, Миколів Борис, Чернишов Роман, Батько Володимир, Соколов Руслан. Надію запрошую червоних ребрян і Харківська область. Синій кут Женівецький Віктор, Черкаська область. Червоний кут, прекрасний місто Харків, проїхав 98, з них перемог 94. Thank you.
місто Черкаси, а у нього їм не веде.
Червоний був за нашим концентритетом і історії поволі Дніпропетровського області. Рахунок боїв не веде. Дякую.
карта тут, смотри, сейчас я ее поставил, чтобы снимать. Не трогай вообще не попадает. Вот тут у нас задает карта. Судья вышел из такого поста. Какой есть судьи? Вильчукова. Искава. Платонов среди. Полковник. Полькова Володина. А можно? Старый Запорожный. Червоный клуб. Чекаву Сухова. Чекаву. Синий клуб. Звонный клуб Максим. Луганская область. Давай, отвечай, если вдруг будет падать, лови, а посмотри, как она стоит. Нет, так снимаю. Вдруг кто-то забьет. Запробовать. Понял? Да. О! Не треба мішком, це мішок.
покупаю перчатки. Я думал, ты их взял. Я не брал ничего. Класс. Где зима? Где? Одесина.
Синий клуб, Федорчук.